Для мене особисто, про мистецтво я взагалі забув. Справа в тому, що ми живемо майже там біля Ірпіня, Гостоміля. І вже там через день почалось. І до нас прилітало, і вибухало, і ці бої, кулеметні, автоматні черги були біля будинку, майже там в лісі. ДРГ заходило в Київ, їх там ловили, і вони когось ловили. Ну, жахливо було, вікна, ну так. А у нас справа в тому, що ми не просто там такі собі люди, а ми зооволонтери, у нас купа тварин різних. А ще купа тварин там з сел, близьких до Києва. І там є приюти, ну, прийшлось забирати, їздити там, збирати їх, хтось привіз. І ми поїхали на автобусах, волонтери з Штатів, там, з Німеччини допомогли. На автобусах поїхали. Ну, 5 чи 6 днів ми їхали до кордону, там, через всі ці страшні дороги. Попали під бомбардування. Але вибрались. Через кордон нас перевезли на швидких допомогах, здається, Зеленого Креста, а може і Червоного, я вже не пам'ятаю. Що це? Там трошки теж було пригод, але нарешті доїхали до Австрії, там приюти для тварин, там те все, де кого розподілили, а так в цілому вже було спокійно. Хіба що там важко було, та неможливо було знайти житло, бо у нас тварини, коти, собаки там. І ще трошки ми там поїздили і нарешті опинились біля в Австрії, біля кордону з Ліхтенштейном і Швейцарією. Це така сільська місцевість, річка Рейн, там десь Гурський зробив свої мільйонні фотографії, видно, це штучне русло, його рівняли, якось там обладнали, ну, місця такі. Ну і через місяці два я вже почав, знову потягнув до пензлів, до фарби, до полотна, і австрійці, ну, ті, що нам допомагали, раптом так кажуть, о, привезли мені це все. Ну, я відразу там, все, що привезли, все і на ці холсти. Ну, відразу виставка, там, в Німеччині, правда, потім ще одна. Ну, пішло, поїхало. Тобі ж треба було трошки прийти до тями. І, а ми виїхали всі, сім'єю. Ну, дружина зараз там залишилась, дочка приїхала, але вона тут забирає ще партію, там везе знов туди, дня через 4-5. Партію тварин? Угу. Ну, так, і мистецтво, так. Да. Ну, от я приїхав, тут я вже 2 дні в Києві, на майстерні ще не був, не знаю, як там, тут з роботою поки що, але щось таке цифрове роблю на цій штуці. Тут є те ж саме, що на полотні, тільки цифровими засобами. От. Ну, а спочатку я малював цю війну. Коли бабахнуло, там перший, і пішов дим у нас, там таке цікаве, я подивився, ну, спрацювало, який він такий. Я в той же день намалював дим. Потім сайт дивлюсь, теж малюю дим. Але у мене кольорові різні там. Я їх давав їм якби таке антропоморфне, антропоморфний образ. Вони живі були такими з очами, з ртом, ніс там був, і вони такі кричать і розчиняються в повітрі. Ось, я їх 100 штук, мабуть, намалював. Це єдине, що я весь час малював. Бо
вікном, там вже йдуть бої, Ірпінь, вони роблять спроби перейти, і це все отут 2-3 кілометри до них. Я на велосипеді туди їздив, мене там зупиняли, у нас стояли танки на вулицях, і щоб не пройшли, не проїхали. От. І весь час, ну, без зупинки, грохот такий стояв, і дим, і оце я дим на папері, всіма фарбами, бо він там, там жовтий, там чорний, там якийсь зелений, ну, дуже таке. І от я їх, цих димів намалював. Купу. Це було як медитація. Це було не папір, а картон такий. Картонки, ну, багато було. Частина залишилась там, в Австрії, частина тут. Ну, це на другий день я вже почав ці дими кримсати. Але я не знаю, чи то мистецтво. І я не фотографував нічого, хоча до фотографії має пряме відношення якось у мене. Сфотографував 26 лютого дим один від вибуху, який мене там і спонукав його малювати. У мене цей дим є, я не відео його. Там бабахнуло. Будинок отак, і черги в кулеметні. Я не знаю, що там. Нурванула не ручна граната, мабуть, щось. І хтось проривався. І не прорвався, слава Богу. І дими ці, потім думаю, це повинні горіти орки, оці російські всякі танки, там, їх техніка, вони самі. І я тут, щоб це наші не горять, а вони горять. І оце все, все про них. Чи їх знищують. Ну, а там вже трошки війна так. За вікном гори, маленькі будинки. Річки, дуже багато річок, озера, великі, маленькі, в горах, на висоті там 1900 метрів, красота. Якось це відійшло, я вже почав там щось робити вже таке мирне. Ну і колажі. Мені австрійці принесли купу журналів, ми подивились, там в інтернеті є мої колажі, там і виставки були. Нанесли стільки всього, я різав там і клеїв. Ну, було чим зайнятися. Але якось так кожен день, кожен тиждень, місяць, я вже відчував, що я не можу. По-перше, ти як глухонімий, там, це, там майже ніхто і англійської не знає. Ну, в магазинах хіба що і молоді. Ну, молоді там якось вони своїм життям живуть, там не дуже з ними поспілкуєшся. Мистецького середовища там нема, хоча є музеї, там, якщо їхати на поїзді, на автобусі, на поїзді, є великий, прекрасний музей сучасного мистецтва, просто розкішний. Я думаю, в Києві такого не буде ніколи, як там в селі. Вже недалеко від нас теж музей сучасного мистецтва, замок Ліхтенштейна, виставки там. Просто небеса. Ну, у нас. Я порівнюю це село то і Київ. Там в село може приїхати Rolling Stones, те село грати там в кінотеатрі. Ну, спокійно. От я думаю, що це ну, такого рівня життя і такої культури, побутового життя, ми ще років 100, мабуть, не досягнемо, а може і 200, а може і ніколи. Бо там соціалізм цей, про який тут всі говорили, а у них там він є. Там все для людини. Там нема. Якщо ти мільйонер, то ти не їздиш там на таких тачках, збиваєш всіх і тобі до лампочки. Ці правила і закони, поліція і все інше. Там ти звичайна людина. У тебе звичайний автомобіль, звичайний будинок. Але у тебе є заводи, порти, там, автомобілі, я не знаю, перевозки різні, там все. Але ти звичайна людина, і ти живеш серед звичайних людей, діти твої ходять в звичайну школу, їздять на звичайному автобусі.
Там і все для тебе. Це от, є якась потреба, там ручка повинна десь стирчати, щоб підняти. От тобі ручка. Є красиве місце. Лавочка стоїть, ти можеш прийти, сісти і бути буддістом, там, спостерігати навколишній світ з висоти там, 1000 метрів. Всюди, всюди все прилаштовано, для, щоб людині було приємно. Сміття вивозять так, щоб тобі приємно. Самі приходять, забирають, все. Розумні будинки будують, в яких там все є. Все само відбувається. Прибирається там, те-те-те. Хто хоче, є кінотеатр. Приїздять ці групи музикальні, класичну музику вони слухають. Я дивився на стовби афішні, думби, точніше, там всюди. Там дуже серйозні класичні оркестри приїжджають, класичної музики. Але село. Там, може, є якісь люди, художники, там, ну, їх не видно, може, і нема. Просто простий селянин, тракторист, він ходить на концерт послухати Пергалезі, Стабатматер, наприклад. Іде туди, молодь має свої дискотеки, там, електронні і проче. Багато спорту, дуже-дуже класно облаштовані футбольні поля. І там проходять якісь матчі. Кожне село має свою базу футбольну. Розкішно, просто. Я як подивився, думаю, ну... Так що, порівнюючи Україну, наше життя і там, я думаю, що нам довго, дуже довго прийдеться працювати. І втім ти втік з тої ситуації сюди, назад? Ну, ні, я там не зміг. Ну, по-перше, мовна проблема. А по-друге, це їх життя, їх. Вони влаштували свою країну, облаштували її. Вони зробили все, щоб їм було комфортно там жити. Все. Там чистий воздух, повітря. Там ліси не вирубуються, там річки не загажуються. Там всюди все добре, гарно, чисто. І немає ніяких там тобі корупціонерів на всіх рівнях. Там приходиш і вирішуєш свою проблему за 3 секунди. Там казали, що за 3 тижні там розповідали мені там до лікаря. Та ні, прийшов і записав, тебе лікує. Ну, це може в селі так. Бо там ці сімейні лікарі, вони приватні, є неприватні, є частково приватні. Але нам відразу дали ці паспорти, право на життя, на роботу, страховка дуже непогана. Забезпечили всім. Ну, всім, що от мені треба, ну, по мінімуму, все є, все було. Але, ну, скільки ж, я так думав, ну, скільки австрійська держава оце зможе нас утримувати просто так, от ми нічого там не робимо. Ну, шукали роботу, ясно, якусь. Ну, картини продавати, платити з цього податок, ну, може, можна було, там цікавились. Але жити там, ну, чуже середовище зовсім, якось не по собі. Може, це ностальгія, воно називається, як, ну, така тоска вже була, я не міг. Ми хотіли виїхати всі, але з тією купою тварин там неможливо знайти, в поїзд не сядеш, в автобус не сядеш. Тому я зараз поїхав сам, а потім будемо вже якось. Через деякий час автобус може буде. Якийсь візьмемо, доїдемо сюди аж, до Києва. Звідти.